Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 18-й день війни українського народу із російськими загарбниками. Звісно, головна подія цього дня відбулася ще вночі, можна сказати, до світанку, коли ворог обстріляв Яворівський полігон. Загинуло, за офіційними даними, 35 осіб. Чимало поранених. Серед загиблих один іноземний громадянин. Очевидно, що Російська Федерація, коли ухвалювала рішення про обстріл цього об'єкту у кількох кілометрах від кордону Республіки Польща, ще раз демонструвала свою готовність до конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом. Можна сказати, навіть провокувала такий конфлікт. Адже не даремно, що за день до цієї операції заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков підкреслив, що російські збройні сили будуть вважати конвої країн-членів НАТО із зброєю для України легітимною ціллю для російських військ. Тобто, фактично було сказано, що Росія готова наносити удар по території країн-членів НАТО. І хоча цього поки що не відбулося, однак у кількох кілометрах від кордону країн-членів НАТО вибухи вже лунали. І їх могли почути по той бік польсько-українського кордону. Так що робили це не тільки для того, щоб залякати населення західних регіонів України, робили це не для того, щоб вбити якусь кількість людей на Яворівському полігоні, робили це саме для загострення конфлікту між Росією і Північно-Атлантичним Союзом. І недаремно вже вчора ввечері президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслив, що будь-який замах Росії на територію країн-членів НАТО буде означати відповідь Сполучених Штатів та інших союзників по Альянсу, навіть якщо це призведе до Третьої світової війни. Тобто Володимир Путін був суворо попереджений президентом США. А сьогодні помічник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван конкретизував цю заяву американського президента і сказав, що навіть випадкове попадання російських бомб чи ракет по території країни-члена НАТО не залишиться без відповіді. Тобто зараз вже стає очевидним, що Сполучені Штати та інші країни-члени НАТО готові реагувати на агресивні російські дії не тільки економічною війною з Російською Федерацією, мета якої знищення економіки агресивної країни і крах її людиноненависницького нацистського політичного режиму. НАТО збирається відповідати Росії, як тільки російські агресивні дії перетнуть кордон Альянсу. І тут можна сказати, що у Північно-Атлантичного Союзу немає ніякого вибору. Адже якщо залишити будь-який замах Росії на Північно-Атлантичний Союз без реакції, це буде означати смерть НАТО. І це буде означати, що війна, яку Володимир Путін разом із своїм мракобісним середньовічним оточенням розв'язав в Україні, може перейти на кордони інших країн, які сусідять з Російською Федерацією. А це і Латвія, і Литва, і Естонія, і Польща. Можна сказати, що ось це перші такі країни, до дестабілізації яких може прагнути Володимир Путін. І обмін заявами, дипломатичними заявами, стає все більш і більш жорстким по мірі продовження війни Росії проти України. Тому що стає очевидним, що це не просто війна проти України, а це війна
Кремля проти усього цивілізованого світу, проти людяності як такої. Сполучені Штати, втім, намагаються зробити все можливе, щоб Росії не вдалося вийти з цієї ситуації без великих економічних втрат, щоб зашморг все сильніше і сильніше стискався на шиї агресивної російської держави і врешті-решт за певний період задушив її, не дав їй можливості дихати в економіці. Сьогодні Білий дім офіційно попередив керівництво китайських компаній, що якщо вони будуть допомагати Російській Федерації запобігти втрат від санкцій цивілізованого світу, самі можуть потрапити під серйозні обмеження. У Пекіні висловлюють незадоволення з приводу таких заяв керівництва Сполучених Штатів. Однак це не має ніякого значення, тому що найбільшим китайським компаніям після цих заяв доведеться серйозно замислюватися, чи мати якісь стосунки з агресивною Росією. Чи дійсно їхні прибутки у цивілізованому світі варті для того, щоб рятувати режим Володимира Путіна, приречений на крах. І зараз перемовини між Вашингтоном і Пекіном з приводу подальшої долі Росії будуть дуже інтенсивними. Вже завтра така зустріч на високому рівні відбудеться, і очевидно, що під час розмови високопоставлених представників Сполучених Штатів і Китаю з питань зовнішньої політики буде обговорюватися не тільки війна Росії з Україною, буде обговорюватися, що взагалі робити з молодшим союзником Китаю – Російською Федерацією. І результати таких перемовин, враховуючи зацікавленість Китайської Народної Республіки у економічному співробітництві з цивілізованим світом, можуть бути дуже невтішними для Володимира Путіна, хоча російський правитель навіть не розуміє, що його долю можуть вирішувати вже без нього. І долю його країни можуть вирішувати без нього. Тому що зараз від співробітництва з Москвою змушені відмовлятися навіть ті країни, які всупереч здоровому глузду продовжують проявляти лояльність до Москви. Так, одна з останніх європейських авіаційних компаній, яка ще продовжує польоти до Росії, Air Serbia, скорочує кількість своїх рейсів під серйозним тиском з боку країн-членів Європейського Союзу. І президенту Сербії Вучичу, який відомий своїми хорошими стосунками з Володимиром Путіним, доводиться публічно визнавати необхідність таких кроків. Але я сподіваюся, що це ще не кінець, що росіянам скоро не вдасться вилітати до Білграду, рівно так, як і до всіх інших європейських столиць. Ізоляція агресивної країни має бути повною, всеосяжною, максимальною. І це один з шляхів того, як людство позбавиться подальших війн і подальших загроз. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проєкти. Миру вам!